Бахмутський напрямок. Сам Бахмут знаходиться за декілька кілометрів від того міста, де ми зараз знаходимося. Повітря постійно гримить від вибухів, від прильотів, від пострілів нашої артилерії. Ну, а ми сьогодні працюємо з бойовими медиками, які евакуюють поранених безпосередньо з Бахмута. Періодично чути звук прилітаючих ракет. Авіація. Навкруги все побите снарядами, горять будинки і постійно гримить. І за таких умов ми виїжджаємо. Медики отримали запит на евакуацію пораненого. Ми їдемо працювати з ними на точці евакуації. Нас попередили, все буде відбуватися дуже швидко, адже місце прострілюється артилерією. Ну і час затягувати теж не треба, адже пораненому потрібна допомога. Нам треба якомога ближче під'їхати до Бахмута, і вже заздалегідь на домовленому місці чекаємо на бронемашину, яка везе поранених. Канонада тут ще потужніша. Ну так, да. Це не зовсім безпечна зона. Вон, можете зняти в ту сторону, бачите, там прилетіло. Так що тут не зовсім безпечно, але безпечніше, ніж там. Чоловік розповідає, зараз евакуація постійно на колесах. Ціна оборони Бахмута висока. На даний момент збільшилась. Було менше поранених. Весь час очікування водій медивака не відпускає керма. Готовий стартувати по команді будь-якої миті. На канонаду цей чоловік, здається, зовсім не зважає. По-разному буває. Ну, в основному, ділиш свою роботу. Не відлікаюся. Ну тут і дороги страшні, ще й прилітає. Так, буває по-всякому. Ну, я вже привик, я з 15-го року воюю. Через декілька хвилин з'являється броня з Бахмута. Евакуацію з самого міста проводять на американському броневику М113. Швидка і надійна машина, кажуть бійці. Чудова машина, ну... Питань до неї майже немає, але обслуговування трошки. А так все супер, набагато краще, ніж МТЛБУ, яка у нас була. Налагодилася зараз, зараз погода, більш легше стало. Було тяжко, коли грязко, зараз нормально. Так нормально. По вас намагаються бити? Так, постійні обстріли йде регулярно. Це в залежності від їхньої ротації, вони як тільки помінялися, вони зразу відпрацьовують шляхи відходу військових наших. В цей час пораненого пересаджують в колісну машину і починають стабілізувати. Коротше, відірвана ліва, ну, там, з цієї сторони. Турнікет пропустив. Евакуаційна стартує. Прямо на ходу медики проводять маніпуляції. Стає відомо, поранений виліз битий з гранатомета, а в цей час по ньому почали стріляти росіяни. Треба розуміти, фронтові медики бачать кров, біль та смерть більше за всіх на фронті. Але цього разу лише кров і біль. Смерті не буде. Лівої кісті з вогнепальним переломом. Часткова ампутація фаланги на великому пальці. Все. В принципі, нічого страшного, жити буде. І ось кінець дороги, пораненого виводять з машини. Це вже стаціонарно-стабілізаційний пункт. Тут пораненому надають вже більш кваліфіковану допомогу. Знімаємо ми тут вкрай обережно, адже це місце не можна засвітити, бо воно в пріоритеті на ураження. Тут вже є і обладнання, і кваліфіковані лікарі для більш складних операцій і маніпуляцій. Фронтові лікарі – справжні янголи, які в прямому сенсі витягають поранених з рук смерті. Схоже, хронічно втомлені, але працюють і рятують. Поначалу важко, але потім звикаєш. Звикаєш до всього. Треба робити, треба бійцям надавати допомогу. Буває 50 чоловік, буває 100, буває більше. Дуже багато, на жаль.
А тим часом горизонт продовжує вибухати. Битва за Бахмут триває. Зі східного фронту Руслан Смещук, Вадим Равун та Ігор Щепець. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.